Я чую твій голос. То вітер мені з України приніс. Це військові 118-ї окремої механізованої бригади. Вони пишуть радіодиктант національної єдності «Просто неба», спираючись на ящики з-під боєкомплекту. Боєць на позивний «Шеф» каже, цьогоріч доєднався вперше. Втім, тепер не пропустить жодного. Я думаю, вся Україна пише в надскладних умовах. І, мабуть, всім важко зараз, де б не був наш народ, всім дуже важко. Ця річ, яка зараз, війна, яка зараз в нас твориться, вона роз'єднала багатьох людей, сім'ї. Ніщо так не об'єднає, як єдиний диктант. Разом із «Шефом» диктант писав і його побратим на позивний «Барабан». Захисник каже, українську почав вивчати самостійно у 2007-му. До цього спілкувався тільки російською. Я сподіваюся, що мій малий доєднався до цього диктанту. А якщо навіть не доєднався, значить я замість нього. Відправлю малому на перевірку, хай подивиться, як тато вміє писати українською мовою. Це своєрідний, щоб приклад показати? Так. А чого? Хай вчить мову. Треба її знати. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись. А це військовослужбовці 31-ї окремої механізованої бригади. Вони доєднались до написання диктанту, перебуваючи в бойовій готовності неподалік лінії фронту. Та попри складні умови, військовий має бути не тільки бойовим, а й освіченим, каже захисник на позивний «Майор». Тому що нашу писемність завжди утискали, нашу писемність завжди не давали, не продвигали. А хто саме більше не продвигав, це Росія. Росія, яка завжди знищувала нашу писемність. Тому на даний час я вирішив приєднатися, щоб інші також побачили, що ми приєднуємося. Умови в повній бойовій готовності, з БК, зі зброєю. Радіодиктант «Майор» пише не вперше. Каже, цьогоріч текст Оксани Забужко був досить складним та з глибоким сенсом. Що стосується правопису, дуже багато різних знаків припинання, але більш він такий нас наталкує до історії. Тобто дуже приємно, що там згадали про київське «Динамо», за яке ми вболіваємо, про наших коментаторів. І в цьому тексті донесли про те, що не тільки сама писемність, а і те, що дійсно голос, сам голос, за якою людина, яким читає, яке до нас доносить, може викликати різні емоції. Поки захисники писали диктант на позиціях, учні Запорізької школи в укритті. 9-класник Сергій Шипка каже, вперше за довгий час пише диктант в школі разом із однокласниками. Перше речення з абзацу, звісно. Спочатку був брехунець. Минулому році ми на дистанційному писали, а сьогодні в школі перший раз, то хвилювався. У мене дуже гарні враження після цього диктанту. Я дуже пишаюся, що вже 25 років поспіль вся Україна збирається разом і пише. Це привід ще раз показати красу і силу української мови, яка вона важлива для нашої держави, народності. Директорка школи Ольга Череповська каже, до написання в укритті долучилося 36 учнів. Карина Гланова, Наталія Чкулова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Суспільне новини. Запоріжжя.